Як справи, друзі? Якщо ви вирощуєте у себе столовий виноград, то його потрібно оброблювати і за ним потрібно доглядати, щоб збільшити врожай. Якщо ви дійсно хочете отримати дуже великі грона, щоб вони важили по кілограму або по 1,5 кілограми, якщо на це здатен ваш сорт винограду, то саме зараз прийшов час зробити так, щоб отримати великий врожай. А саме потрібно підійти до вашого виноградного куща і зробити виломку зайвих лоз. Які це зайві лози? Якщо у вас вже сформовані рукава, в мене їх 4 штуки, то можна в центрі куща виламати усі молоді пагони. Якщо рукавів у вас недостатньо, в мене шпалера двохплоскосна, тому мені потрібен один рукав на цю сторону, один на цю. Також один на цю і один на цю. 4 рукави. Якщо у вас така ж шпалера, а рукавів не вистачає, наприклад, у вас їх 2 або 3, то звісно, що ми якийсь самий товстий і в потрібну нам сторону пагін залишаємо, а все інше видаляємо. Те, що виламали, ми так не залишаємо, прибираємо обов'язково і виносимо в компост. Тому що, якщо ми залишаємо на землі, то на це листя дуже швидко потрапляють бактерії мільдію або оїдіума, розмножуються і потім з вітром розлітаються по всьому вашому винограді. І він швидко захворіє. Але це ще не все. Я виламав тільки по старій лозі. Це в мене лоза минулого року, тому що виноград в мене ще молодий. Тут я вже починаю залишати лозу на плодоношення. І ті, які ростуть самі перші до старої лози, вони підуть в мене на заміщення. Восени перед вкриттям мені потрібно буде ось тут обрізати цю лозу, на якій в цьому році у нас буде врожай. А цю лозу я пущу наліво. І вона в мене замінить ось цю частину рукава. І я буду так кожного року робити. Ця стара частина буде збільшуватися, утовщуватися, а ці рукава будуть постійно замінюватися і плодоносити. Також потрібно видалити усі лози, які ростуть донизу. Вони не міцно тримаються, вони дуже легко виламуються. Ну і саме головне, нам потрібно видаляти двійники. Це ось такі лози, які ростуть по 2 штуки з однієї бруньки. Буває і по 3. Та, яка більш рівна і росте під правильним кутом, ми її залишаємо. Іншу виломуємо. Також і тут, подивіться, йде гарна товста лоза, і рядом з одного і того ж лазка в мене росте двійник. Його потрібно видалити. Це все легко робиться, вона ще не міцно тримається. Ось так просто беремо і виломуємо. Також ми бачимо тут не 2, а 3 лози. Ось цю ми також прибираємо. А це залишаємо на плодоношення. І якраз я вам показував, що в мене над першим дротом є на відстані 15 см ще один дріт. Він потрібен для того, щоб зараз цю лозу підв'язати, щоб вона не відламалася від вітру. Тому що вона молода, не міцно тримається у цьому місці і може виламатися. А ми бачимо, який гарний врожай тут буде, тому нам його не можна втратити. І пророблюємо це зі всією лозою. І у вас, я думаю, вже з'явилося питання, яким чином ми отримуємо більший врожай, якщо ми навпаки виломуємо лози, навіть на яких є грона. А справа ось у чому. Один дорослий кущ винограду, якщо його поливати і підживлювати, і більше нічого з ним не робити, він може дати до 30 кілограмів врожаю. Але якщо ми будемо його формувати, виломувати зайві лози, нормувати, то тоді цей кущ дасть, скільки ви подумали? Так, також 30 кілограмів винограду. Але яким чином? Все дуже просто. Коли ми нічого з ним не робимо, ми отримуємо 30 кілограмів винограду мілкого з малими гронами, який не встигне визріти і не буде дуже смачний. Але коли ми прибираємо зайві лози з врожаєм і залишаємо на цей кущ десь 30 грон, то тоді ми і отримуємо кожне гроно по 1 кілограму. А коли ми залишаємо на один кущ 50 або 60 лоз, то ми вже отримаємо грона по пів кіло або навіть менше. Це залежить ще від сортових властивостей. А також ми бачимо, що у нас по 2 грона на одній лозі. І найкращим чином буде зразу після того, як виноград оцвіте, зав'яжуться ягоди, нам потрібно буде на одній лозі вибрати найкращу грону, яка краще запилилася. Ми її залишаємо, яка
хуже запилилася, ми її видаляємо. Але біологічно так складається, що перша грона отримає більше соку від куща, чим друга. Тому краще за все, та, яка вище росте, її виламувати. Але, як я і сказав, після того, як виноград оцвітеться. Тому що може бути таке, що ця грона краще запилиться, а ця погано. Тоді прийдеться її виламати, а цю залишити. Так що не втрачайте часу. Не потрібно думати, що чим більше у вас грон і більше лоз, тим більше ваш буде врожай. Це не так. По кілограмах врожай буде однаковий, але по якості на недоглянутому винограді буде багато мілких грон з кислим врожаєм, на відміну від доглянутого винограду, де будуть грона великі, солодкі та смачні. А після цієї виломки потрібно буде виноград обробити, тому що вже зовсім скоро він почне квітнути, а під час квітнення не можна оброблювати виноград від хвороб, а можуть бути дощі і він може захворіти. Тому профілактично його потрібно завчасно обробити. А це я буду робити зовсім скоро, буду оброблювати органічними засобами, тому підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити це відео. Якщо залишилися питання, задавайте їх в коментарях. Я вам бажаю вдалого дня і зустрінемось у наступних відео.